Це для тих, хто думає, що ми не були на нулю. Загиблого побратима вперше евакуювали у травні 2024-го поблизу населеного пункту Липці на Харківщині, каже 23-річний Артур Городецький. Пам'ятаю, це в перший же день, як ми заступили на позиції, і приходить сповіщення, що є 200. Їх накрили мінометним обстрілом хлопців. Ніч темна, 3 години ночі. Ми не знаємо, куди йти, ми тільки знаємо приблизно, що от там. Командування допомагало, дрон підсвічував фонариком, і ми так по дрону йшли. З посадки вийшли до яру, пригадує Артур. Прийняв рішення – це лізти в цю яму. Поки ліз, зашпортався на трупі, з трупом з'їхав вниз, а там було ще більше трупів. Це скидували своїх в цей, виходить, яр. На адреналіні я виліз під цю гору, зустрів піхоту, і разом з цією групою ми 200-го вирішили спускати теж низом. Лише спустилися донизу, пригадує, і почався обстріл. Прямо в яр почали стріляти все, дрон чужий нас засік. 2 години ми його тільки витягували просто під верх на носілку. Тієї ночі, розповідає, евакуювати тіло полеглого так і не вдалося. Однак, говорить нацгвардієць, групу таки вивів до безпечного місця. По дорозі, коли ми йшли, з кожного військовослужбовця з групи підтримував, пам'ятаю. Згадував їм, знаєте, такі знайомі слова з гражданські, там, пам'ятаєш, а ми з тобою тоді там випивали, а пам'ятаєш до того. І так з кожним ми працювали і якимось чином вийшли. Вранці, розповідає Артур, загиблого таки вдалося забрати. Приїхали, на нас командир дивився, ми зовсім інші вже були, як поїхали. Пам'ятаю, зразу розплакалися, ми трохи, цей адреналін весь прийшов, трасло. Кілька днів потому, пригадує нацгвардії, шукали пораненого побратима у замінованому лісі. Ночу, в потімках, не знаючи, де міни, а вони були повсюди, Бог нас провів за руку, чи яким чином, не можу я вам сказати того. Ми сіли просто перекурити, і я чую десь там знайомий голос, який каже: «Артур, це ти?» Я кажу: «Да, я». І ми його знайшли таким чином. Просто від того сіли, перекуривши, вже в отчаянні сіли курити, бо не могли ми його знайти. І ми його якимось чином ще й під тим всім вже іншою стежкою вивели і спасли йому життя. Наступного пораненого евакуювали на баги. Загрузили 300-го, ось, ще загрузили, кого зміли, піхоту. І їдемо, за нами летить дрон ворожий. Ми з криками просто давай газу і так далі, акумулятор вискакує, машина стала. Вставляємо назад акумулятор, дрон над нами висить, їдемо, колесо вбривається. Вбривається резина. І поки та резина не вискочила, ми єлі доїхали. Але, на жаль, за рахунок цих невдач, незрозумілих, 300-й не зміг вижити. У червні 24-го, пригадую, поблизу Вовчанська потрапив під обстріл градів. Вийшло так, що я пішов сам, де вийшло так, що прильоти були від РСЗВ. 3. Ззаді мене, справа і переді мною. Від ударної волни в мене злетіли лінзи. Пам'ятаю, як я просто піднімаюся на ноги, біжу через цей чорний дим, від якого був прильот, і втрачаю свідомість. А далі вже приходив в себе від того, що мене товариші мої будять, і мене звідти вивели, так вийшло. Після того ентузіазм про безсмертя закінчився. За словами Артура, після отриманої контузії лікувався у шпиталі. Продовжує службу в одній з військових частин Нацгвардії у Хмельницькому. Каже, контракт підписав у 18, навесні 2019-го, після 6 місяців строкової служби. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.